Більше танків для України, крім сучасних леопардів 2.6, українське військо отримає бойову броню модифікації Леопард 1. Німеччина дозволила експорт цих танків і разом з Нідерландами та Данією взяла на себе зобов'язання викупити важку техніку у промисловості за потреби, відремонтувати її і передати Україні. Загалом Київ отримує приблизно 180 перших леопардів. Звісно, ці танки не найсучасніші, утім вони значно посилять потенціал ЗСУ, впевнений один із найавторитетніших військових експертів Німеччини, бригадний генерал Бундесверу у відставці Клаус Вітман. Леопард 1 – це танк старої моделі. І, звісно, якщо дійде до дуелі з російським Т-72, йому буде непросто. Але у сучасних війнах такі дуелі трапляються нечасто. Леопард 1 – це бойова машина з високим потенціалом. І у комбінації з іншим озброєнням вони суттєво посилять не лише здатність України оборонятися, але й спроможність її йти у контрнаступ, відвоювати свої вкрадені території. Головне, щоб обіцяна броня надійшла в Україну якомога швидше. Пан Вітман публічно і голосно закликав німецький уряд ухвалити рішення про передачу танків ще півроку тому. І тепер дуже шкодує про втрачений дорогоцінний час. Зараз Україна отримає Мардери, Леопарди 2, Леопарди 1. Усі ці рішення німецький канцлер міг і мав ухвалити ще півроку тому. Не порушуючи своїх принципів, що Німеччина не має ставати стороною конфлікту і повинна діяти лише спільно з партнерами. Якби він ухвалив ці рішення раніше, у нас вже все було б готово. Техніка була б в Україні, українські військові були б навчені. Ми втратили багато часу. Нині броня була б дуже помічною на фронті, адже Україна готується до нового російського наступу. У тому, що він буде, не сумнівається і німецький генерал. Я думаю, що масштабного наступу не буде, тобто не буде одного великого фронту. Росія атакуватиме в різних місцях і намагатиметься розосередити українські сили, щоб українські військові були змушені захищатися в різних точках. І наступ на Київ зі сторони Білорусі, я теж вважаю, малоймовірним. Інакше ми б помітили більш масштабні приготування, але ситуація небезпечна. Росія буде брати масою. Звісно, російські солдати погано підготовлені, але для Росії військового керівництва вони гарматне м'ясо. Ми бачимо це на прикладі Бахмуту. Тому я постійно кажу про згаяний час. Якби бойові танки та БМП вже були в Україні, ситуація була б спокійнішою. Не втрачати час німецький військовий експерт закликає і зараз, і радить німецькому уряду вже почати політичну дискусію про надання Україні бойової авіації. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу Інтермарафон, єдині новини.